Україна та Албанія взаємно скасували візи. Відповідну угоду підписали міністри закордонних справ двох країн – Павло Клімкін та Детмир Бушаті. Тепер громадяни України і Албанії зможуть в'їжджати, виїжджати та перебувати без віз на території іншої держави 90 днів. Для поїздок потрібен лише закордонний паспорт. Уряд Канади подав у федеральний парламент законопроект, необхідний для ратифікації угоди про вільну торгівлю з Україною. Про це повідомила міністр міжнародної торгівлі Канади Христя Фріланд. За її словами, реалізація документа дозволить істотно підтримати середній клас в обох країнах. Нагадаємо, угоду про вільну торгівлю підписали 11 липня під час візиту Джастіна Трюдо до Києва. Коли документ набере чинності, Канада скасує мито на 99,9% українського імпорту. Україна також скасує 86% мита на імпорт з Канади. Успішне завершення першої фази електронного декларування – важливий крок у боротьбі з корупцією в Україні. Про це під час телефонної розмови з президентом Петром Порошенком заявив віце-президент США Джозеф Байден. Сторони також обговорили співпрацю в галузі енергетичної безпеки та ситуацію на Донбасі. Байден наголосив на важливості продовження санкцій проти Росії за невиконання нею мінських домовленостей. Один український військовий загинув, двоє поранені за минулу добу на Донбасі. Як повідомили в Міністерстві оборони України, проросійські бойовики здійснили серію потужних мінометних обстрілів позиції Збройних сил України в Авдіївці, що на Донецькому напрямку. Терористи випустили понад 60 мін різного калібру. Неодноразово вогонь у відповідь змушені були відкривати підрозділи сил АТО на Маріупольському напрямку. Крім мінометів, прицільний вогонь по українських укріпленнях вели снайпери окупантів. На Луганщині так само неспокійно. На цій ділянці фронту зафіксовано 7 ворожих провокацій. У селищі Семигір'я, що на схід від Світлодарська, вчора сталося бойове зіткнення між силами антитерористичної операції та противником. Бій тривав близько 15 хвилин. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано одне бойове зіткнення, 6 ворожих обстрілів, 5 із них із важкого озброєння. Бойовики з артилерії 122-го калібру обстріляли цивільне населення селища Водяне, що поблизу Маріуполя. Фото опублікували в прес-центрі штабу АТО. Зокрема, уламками та вибуховою хвилею ушкоджено 7 будинків, розбиті вікна, пошкоджені двері та стіни. У багатьох спорудах значні руйнування всередині. Також через обстріл пошкоджені мережі електро- та газопостачання. Місія ОБСЄ за 2,5 роки зафіксувала понад 20 автомобілів з написом «Вантаж 200», які вивозили загиблих росіян зі Східної України в Росію. Про це повідомив представник США в ОБСЄ посол Даніель Байер. За його словами, останню вантажівку для перевезення загиблих, що рухалася в бік російського кордону, спостережна місія бачила 27 жовтня в Гуково та Донецьку. Водночас Москва продовжує заперечувати участь своїх військових у конфлікті на Донбасі. Байер закликав Росію припинити насильство та виконувати домовленість про відведення військ. Футболісти донецького «Шахтаря» одним із перших забезпечили собі участь у плей-офф Ліги Європи. Напередодні гірники обіграли на виїзді бельгійський «Гент» 5-3 і достроково посіли перше місце в своїй групі. Команда Паулу Фонсеки завдяки голам своїх південноамериканських легіонерів Марлоса, Тайсона, Фредді та Ферейри, а також точному удару українця Степаненка, буквально познущались над бельгійцями. Загалом у двох поєдинках Генту забили 10 голів. Ще один представник України в турнірі «Зоря» не змогла залишити останню сходинку своєї групи. В Одесі команда розділила очки з Феєнордом 1-1. Шанси на вихід з групи залишаються, але вони досить примарні.